Заезжаю на черной машине. Я оплот, прием. Каждый раз ищешь, как его объехать, потому что новое все появляется. И... Вон снаряд торчит. Новый снаряд прильот, кажуть бійці, було. Згорілий будинок. Знімаємо дуже швидко, бо кажуть, не більше хвилини кожна зупинка. Тому що не можемо здержувати чилі довго. Ми тоді з нашим допроводом, при нам каже, надо. Я позывной оплот, потому что я по образованию танкист. Ага. Я очень долгое время был танкистом, а потом стал пехотинцем. Найбільший мікрорайон Харкова – Салтівка. І це військові кажуть, що ми ще не доїхали до передової. Тобто поки ми тут можемо умовно спокійно працювати. Если он летает, могут начать работать, но увидят, что мы заехали. Зараз летает? Зараз летает, да. Так они по погоде хмарно. Им по барабану, потому что беспилотники хорошие. Пойдемте. Что, бандерлоги? Ой-ой-ой. И запрячьте. Спрятали. Да? Как вообще у вас тут? Дела. Отлично. Вообще. Мы перемагаем. Украина переможе. А что, сильно наваливаете? Ну, мы больше им даем. Люба. Встигаете отпочить? Так, встигаем. Мы даже не напрягаемся. Мы звідси и стреляем. Сколько вы уже тут по часу? От весь месяц? 34 доби. Ой, та все, що було. Все, що літає, все було. І танки, і гради, і міномети, урагани, артилерія, все працює. А бачите їх візуально? Візуально ні. Бачимо виходи і чуємо виходи. То воно наскільки далеко? В районі 2 кілометрів. А намагається росіяни до вас лізти? Намагалися. Вже ні? Ну, відсіч отримали добрячу таку, та й втекли назад. А так, ну так плотно вже недільки дві не лізли. Ну, техніка ходить тут постійно. Ми відчуваємо, ми чуємо постійно якийсь рух, чуємо якісь звуки, якісь техніки. Ну, це техніка, скоріш за все, це артилерія їхня працює, або САУ їхня працює. Ну, наскільки я чую. Танка ось такої, важкого щось вже давненько не було. Ну так, давненько це як, 3-4 дні. Дивіться, це насправді крайня точка біля Харкова. Буквально за кілька кілометрів по прямій на дорозі вже стоять позиції російських військ. Українські військові кажуть, що зі стрілецького сюди не дістають, але вже пристрілялися з важчого озброєння. По нашим, опять же, відчуттям, вони не вели ніколи бойових дій, вони не були на Донбасі, як інші підрозділи, з якими ми сталкувалися оці всі 8 років. Тому дуже багато вони роблять помилок. Прямо на дорозі таке чорне пятно. Да. Це їхня підбита техніка, і возле неї у них позиції. Работали постоянно, но использовали меньшее количество боеприпасов. Сейчас они работают реже, но используют большее количество боеприпасов. То есть чуть поменяли свою тактику ведения боевых действий. А вот выходит. Я принял, прием.